На чемпіонаті з кіберспорту одночасно грають з десяток команд. У кожній по 5 гравців. На моніторах комп'ютерів – Dota 2. Dota – це комп'ютерна командна гра, в якій грає 5 людей в команді. Загалом гра відбувається на, так би мовити, площі, в якій знаходяться дві команди. І задача кожної з цих команд – розбити ворожу, так би мовити, базу. Є 100, більше 100 героїв, яких кожен гравець може вибрати, грати на ньому в конкретній грі. Ось, і відповідно, команда вибирає 5 героїв з цього переліку, і відповідно, вона вже з цими героями має якось рухатися до перемоги. Нікіті Алексеєву 19. Він повар-кондитер і грає в ігри. Приїхав на чемпіонат у Дніпро із Житомира. Хлопець ще у школі спробував грати у комп'ютерну гру Dota. І, каже, захопився так, що тепер грає по 10-12 годин ледь не щодня. Хоче бути професійним кіберспортсменом, щоб заробляти на цьому гроші. А як не вийде, буде торти пекти. Досі ж кілька років вивчав комп'ютерні ігри, щоб потрапити на чемпіонат. Дивився на героїв, які можуть то, що не можуть інші герої. Дивився особисто за свого боку, щоб це було якесь індивідуальне, а не якась мета, яка роблять кожен, хто щось розуміє, не розуміє. І так я для себе знаходив героїв, які особисто для мене, вони можуть більше, ніж другі. Дві команди-переможниці з Dota 2 та Counter-Strike отримують по 250 тисяч гривень. Ще 500 тисяч розділять між командами, які посядуть друге та третє місця. Чемпіони зможуть податися у професійні кіберкоманди. Ми відібрали кращих із 10 тисяч. Ми відібрали кращих із 10 тисяч. І хлопці, які посядуть перші місця, цілком мають пристойну можливість переходити уже у професійний спорт. Цей турнір не професійний, він аматорський, де може спробувати себе будь-хто. А у нас є багато професійних команд в Україні. Є гравці, які заробляють дуже пристойні гроші на кіберспорті, виграючи чемпіонати, отримуючи рекламні контракти. Україна займає далеко не останнє місце у світі кіберспорту на всесвітній арені. І Україна займає далеко не останнє місце в світі кіберспорту. На всемирній арені, скажімо так. Переможців визначать та нагородять 1 грудня. Галина Гусак, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.